Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий, Остап Бий Корупціонерів, простими словами розповідаю вам про те, чому закони, які мають працювати для простих людей, насправді працюють на недобросовісних чиновників. Сьогодні йтиметься про те, як деякі погані люди спекулюють на пільгах. Одного разу сусід потерпіленків, пан Мутний, приїхав додому на новій автівці. «Звідки така краса?» – спитав його батько потерпіленко. А пан Мутний йому і відповідає: «Та ось, придбав нещодавно, пригнав із Польщі. Машина – звір. Мабуть, дорого коштує». «Та ні», – хвалиться Мутило. «Це мені дали за програмою допомоги інвалідам. Там можна уникнути митних зборів». «А ти хіба інвалід?» – здивувався батько. «А що, не видно?» – посміхнувся Мутило, показуючи мозолю на руці. «Дивися, як я натрудився». Прийшов батько додому і розповів усе родині. Мутило собі іномарку придбав за програмою допомоги інвалідам. Хоча він найздоровіший поміж нас усіх. Щастить же людям. А кік йому і каже: «У черзі за пільгами щасливчиків немає. Тут щось нечисто. Треба дати цьому раду». «Та навіщо?» – відповідає батько. «Нехай хоч людям таланить». «Навіщо?» – здивувався кіт. «Наша бабуся стоїть роками у черзі на авто, хоча вона героїня праці та має справжню інвалідність. А для таких, як Мутний, закони не писані». Вирушив кіт дослідити програму допомоги інвалідам та дізнався, що цим опікуються в департаменті соціального захисту населення в обласній державній адміністрації. Прийшов він туди, а там начальник департаменту, пан Пройдисвіт, йому і каже: «В нас усе чесно. Просто інвалідів багато, тож ми допомагаємо найінваліднішим серед інвалідів, як, наприклад, пан Мутний. Йому машина і справді конче потрібна». Не повірив кіт словам Пройдисвіта та довести протилежного не зміг. Він майже зневірився, але потім згадав, що його кум працює на кордоні, і вирішив звернутися до нього. Може, він допоможе. Прийшов він до рядового сірка, який працював собакою-прикордонником, та розказав про ситуацію з паном Мутним. А пес йому й каже: «Та це звичайнісінька схема на кордоні. Такі псевдоінваліди, як пан Мутний, приходять до департаменту соціального захисту населення та за подяку домовляються з чиновником, таким як пан Пройдисвіт, щоб їх поставили у чергу на одержання пільг за програмою для інвалідів. Потім вони знаходять за кордоном вживану автівку, купують її за готівку та просять господаря машини написати даршу на департамент соцзахисту населення. Іноді навіть вказують ім'я та прізвище людини, який там має дістатися. Автівка на транзитних номерах перетинає кордон без плати митних зборів. В департаменті Пройдисвіт ставить її на облік та подає папір про те, що машина за програмою допомоги інвалідам дістається панові Мутному. Далі Пройдисвіт подає папір в Міністерство соцполітики, де ставить необхідний штамп і підпис. Після цього пан Мутний одержує автівку, подякував кіт своєму кумові сірку та пішов додому. Розказав кіт потерпіленкам, що завдяки закону України про гуманітарну допомогу, пан Мутний, вступивши у корупційну змову з начальником департаменту соціального захисту, паном Пройдисвітом перевіз через кордон автівку без сплати митних зборів. Бюджет країни через такі схеми втрачає десятки тисяч доларів, і це тільки з однієї автівки. А найгірше, що закон, який має працювати для інвалідів, насправді створений для таких, як пан Мутний та пан Пройдисвіт. Вирішили потерпіленки створити громадську комісію, яка почала стежити за тим, хто і як дістає автівки через департамент соціальної допомоги громадянам. Ось така історія, любі мої. А найгірше те, що таких законів, які працюють проти людей, дуже багато. А такі собі Мутні та Пройдисвіти завдяки їм збагачуються. Тому будьте відповідальними та не дозволяйте корупціонерам псувати ваше життя. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.